Починаю з новою силою цінувати переваги професії. Журналісти програми «Культурне меню» можуть говорити про зірок такої величини з власних вражень. Головне – не лінуватися, ходити на концерти, користатися нагодою взяти інтерв'ю. Дніпро нині під впливом чарівності Любомира Мельника і його піано. Пан Любомир – найшвидкий піаніст світу із авторською технікою гри та власними композиціями. Він майже 70 років тому народився у Німеччині. Туди батьки Любомира поїхали з України. Потім опинилися в Канаді. Гру на інструменті порівнює із бойовим мистецтвом. Любов до музики прищепила мама. В свою першу мелодію він зіграв ще зовсім дитиною. Оля Василець знає це не з публікацій в інтернеті, а, власне, від самого Мельника. Півтора десятка нот за секунду. Сьогодні Любомир Мельник віртуозно рухає пальцями по клавішах. Про свою безперервну музику може говорити без перестанку. Головна принцип тут, що починає то все, є що робити 3 або 6 ноти в лівій руці і 4 або 8 або 10, ну прав. І ті то все тримати в голову. Як мозок може це робити, то така енергія росте у тіло. Зараз триває тур Любомира Мельника Україною. Чоловік чи не вперше відкриває для себе рідну країну. Він народився вже в Німеччині, потім переїзд до Канади. Весь талант, каже чоловік, від мами. Моя мама прийшла від Львова, і це моя музична талант прийшло через неї. І бо моя мама співала. Мала дуже гарний голос. То моє дитинство було наповнене з ті українські пісні і ті класичні опера, речі, арія. Свою першу мелодію заграв ще зовсім дитиною. Я пам'ятаю той перший день, де я грав, знайшов якусь мелодію на піано. Я був маленький ще, може, я не знаю, 3-4-5 років. Це була така, якась така сумна мелодія. Це щось таке. Технікою безперервного звучання не володіє ніхто у світі. І це великий сум для музиканта. Він щиро вірить, що ще встигне когось навчити. Перший і, дай Бог, не єдиний, але хто знає, мені страшне думати, що я буду єдиний, бо ця музика є правдивий голос, піано. Люди, що чують це, по перший раз у людській історії може чути голос, цей інструмент. Я дуже хочу, щоб хтось прийшов, то я можу навчити ті чудові речі. Свою музику Любомир Мельник порівнює із східним бойовим мистецтвом. Я займався з тай-чі, і це було дуже важне, бо без той тай-чі я би не міг грати так скоро, як я граю. Але то саме, як я граю піано, я ледве відчуваю свої руки взагалі і пальці взагалі. Я би міг грати 12 годин без перестанку, бо вони нічого не роблять. Це не можна розказати, тільки ті, що можуть робити, це розуміє. Перші спроби грати для людей Любомир Мельник зробив майже півстоліття тому. Грав на паризькій сцені, але тоді його музику не зрозуміли. Як я тільки знайшов цю безперервну музику, this continuous music, і я починав старатися робити концерти з цим музиком. І
Нічого не йшло, люди не були інтересовані, ніхто не хотів слухати. То прийшов на сцену грати, але порожня сала. Спроба номер два була років 5 тому, пригадує піаніст. Такий маленький бар я грав, і там був такий мужчина від Колонського, то має фестивал, він почув мене. І думав, окей. І він мене запросив там, і це був перший раз. Що я дійсно мав велику публіку, я не знаю, там було 300-400 людей. Це для мене було так, як нарешті прийшов до неба. Знаєте, це було чудове. У Дніпрі із повним залом слухачів піаніст не прощався. Пообіцяв повернутися вже у грудні.